Виноградові люди зібралися на мирну акцію проти підвищення тарифів на постачання та споживання газу. Понад 200 людей зібралися біля стін районного управління газового господарства із закликом до влади почути їхні вимоги. Чергове підвищення цін на газ викликало хвилю обурення у населення. Люди кажуть, в Україні розпочався справжній тарифний геноцид. Вартість комунальних послуг зростає безпідставно. Уже зараз сім'ям ледь вистачає коштів, аби сплачувати борги за газ. Що буде далі, бояться уявити. Ціна на газ, коефіцієнт і транспортування. Ви купуєте один хліб, ото віддільно треба вам платити. Це в тому ціні є вже. Чого таку ціну кладуть обо людям? Це іздівательство. Щочик, якщо ви замітили, ви теж користуєтеся газом, подивіться. Газ горить, єле-єле, а щочик бігать, мотать, лишній. От і нас привело це все сюди. Виноградівці переконують, більша частина їхньої заробітної плати та майже вся пенсія вже давно йде на оплату комунальних послуг. Поки в Україні не відбудеться зростання економіки, доходів і добробуту громадян, підвищувати тарифи не можна, адже, кажуть, це просто знущання та повна зневага до свого народу з боку влади. Ви знаєте, світову європейську практику, це 15% від доходів є плата за комунальні платежі. Ну, для України то має бути приблизно до 2000 гривень, якщо сім'я складається з трьох і більше чоловік. Відповідно, враховуючи мінімальні зарплати, мінімальні пенсії, це є дуже важкий тягар для людей, ну, непідйомний тягар. З вимогою до влади знизити тарифи на газ виноградівці протестують уже вдруге. Кажуть, їхні дії мирні, однак скоро терпець увірветься. Я думаю, що дослухаються. Якщо будуть більш масові акції, я думаю, що щось може вийти. Якщо ні, будемо продовжувати далі. Це друга акція наша, вона поки що мирна, але люди настроєні дуже, ну ви знаєте як. Просто наслідки можуть бути дуже погані. Варто зауважити, «Нафтогаз України» підвищив ціну газу для побутових споживачів з січня на 14% – до 7 гривень 22 копійок за кубічний метр. Окремо значну соціальну напругу викликає зміна принципу оплати за доставку газу. Раніше споживачі платили за доставку газу згідно зі своїми обсягами споживання. Відповідно, під час опалювального сезону плата за розподіл збільшувалася. Після опалювального сезону зменшувалася разом із обсягом спожитого газу. Зараз же споживачі мають платити за розподіл газу рівними частинами протягом усього року.